Привіт! Якщо у вас є пакуночок чаю і кілька пакетиків цукру, можливо зробити гарний подаруночок. Тож дивіться до кінця. Поїхали! Нам потрібно зробити заміри пакуночка з чаю. Він у нас виходить 6,5 см. І на картоні ми відміряємо 6,5 см, але беремо по 1 см, лишаємо. Тобто, якщо у нас є пакуночок 5,5 см, 5-6, ми беремо, один лишаємо по 5 мм, потім 6,5 і ще 1 см по 5 мм розділяємо. Вирізаємо. Вирізали, по 5 мм продавили, щоб у нас вийшла така заготовочка. Таким чином. І відбираємо сюди 5 см і знову по 5 мм. Отакі загини. І так, заготовочка 6 см. По 5 мм ми продавлюємо. Продавлюємо і прогинаємо одразу. І наступні 5 мм. Або 0,5 см ми продавили і знову прогнули. Таким чином у нас має вийти отака заготовка з цієї сторони. Ну і відповідно з цієї. З трьох сторін. Тут нам потрібно зрізати зайве. А зайве це у нас те, що не дає зігнутися заготовки. Тобто ми маємо раз. Таким чином. Має вийти така заготівочка. І її склеюємо в таку кишеньку. Таким чином. Раз. У нас має вийти отака кишенька. Далі беремо картон і відповідно робимо заготовочку в вигляді книжечки, яка має складатися. Щоб визначитись з параметрами, ми беремо, прикладаємо нашу кишеньку і зазначаємо, що з цієї сторони має бути приблизно сантиметр і з цієї сторони сантиметр плюс центр 1 сантиметр і відповідно друга частина така, такого самого розміру. Тож поїхали!
така книжечка має вийти. Тож, прикладаємо і вже візуально ми дивимося, як у нас будуть розміщені пакетики з чаєм і пакетики з цукром. Приблизно я вирішила, що в мене буде таким чином. А тут можна буде написати якісь побажання. Так, визначились з об'ємом. Далі ми визначаємо, де центр листівочки в нас буде. І приклеюємо стрічки, щоб можна було їх зав'язати, з'єднати цю листівочку по центру. З одної і з іншої сторони. Далі ми обираємо, як прикрасимо зверху листівочку. Тобто, я вибрала заздалегідь, що в мене буде такий принт, такого кольору, і відповідно такі стрічки до нього обрала. Листівочка буде зверху з таким принтом, і ці карманчики теж з таким принтом. Ось така листівочка у нас вийшла. Тут пишемо слова побажань. І зав'язуємо. Нічого не висипається, нічого не випадає. Якщо вам сподобалась така листівочка, прошу підтримати мене вподобайкою. А вам бажаю всього найкращого, творчого натхнення і перемоги нам!